20 травня багате на різноманітні свята. Це і День банківських працівників України, і Всесвітній день метрології, і Всесвітній день травматолога. А ще цього дня, 143 роки тому, люди почали носити джинси. Їх винахідником вважається Леві Страус. Переїхавши до Америки, він привіз із собою щільну тканину, яку використовували в Європі як парусину. Спершу він вирішив продавати намети і тенти із цієї матерії. Але невдовзі знайшов краще застосування, почав шити міцні, зручні, практичні штани для золота. Шукачів. Вони не пропускали бруд і пил, та ще й дозволяли шкірі дихати, на відміну від шкіряних. Поступово штани Леві почали носити не лише золотошукачі, а й чоловіки цілої Америки. В народі їх стали називати джинсами. Тривалий час вони вважалися робочим одягом. А зараз джинси є у гардеробі кожного. Чи уявляють собі люди життя без джинсу? У нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже». Тяжко. Навіть моя трирічна дитина зранку, коли прокидається, і ми вибираємо одяг, і мені так хочеться, щоб вона одягнула платтячко, вона каже, ні, джинси. В принципі, зараз я дивлюся і в людей, крім джинсів, є інший одяг, так що, можливо, бо дівчата більше ходили в спідницях, платтях, так як і раніше. Чесно кажучи, я взагалі ніколи не носила джинси, так що я нормально уявляю своє життя без джинсів. Якось попала аварія, вона мене дуже спасла так. Я після того так зрозумів, що дуже класний матеріал, класно захищає, там якщо якісь непередбачені ситуації, чи там щось таке. Тобто джинси вам врятували життя, може? Ну, та я в них тепер кожен день, ну то не ті. Ну, це класна штука. Ну як, колись носила джинси частіше, потім якийсь час не носила, зараз знову почала носити. Ну, якби, це такий мій привичний, ну, елемент гардеробу. Джинси – дуже зручний, комфортний одяг, якому можна проводити відпочинок, якісь туристичні подорожі. Тобто кращі альтернативи для вас? Ні. Я думаю, що якщо б джинсів не було, то ми, як мінімум, були б не такі модні, сучасні, мобільні, як зараз. Ну, взагалі, це такий унісекс, і мужчини, і жінки носять, це модно, це стильно, не в залежності від того, з якою обуви, з якою одежди верхній, ти їх оденеш.